Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулі три тижні непленарні я об'їздив половину України для того, щоб спілкуватися з людьми. Тому що коли ти не говориш з людьми, ти не можеш розуміти, що їх хвилює, і брати вирішувати ці проблеми. На кожній зустрічі ключові питання – ціни на газ, мізерні зарплати, мізерні пенсії, високі ціни на ліки, недоступна медицина. Зараз нам уряд розказує, що заради кредиту Міжнародного валютного фонду треба знову підняти ціни на газ до 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Водночас Міжнародний валютний фонд каже, що не можна піднімати зарплати і пенсії, тому що для цього немає можливості. У мене дуже просте питання, яким чином люди будуть платити по 11 гривень за куб газу, коли у них немає ні зарплати достойної, ні пенсії? Нам розказують, що ми маємо платити європейські ціни на газ. А чому до європейських цін на газ забули дати європейські зарплати і пенсії? Ціни на газ європейські, а зарплати і пенсії українські. Мізерні, жебрацькі, які не дають можливості зводити кінці з кінцями жодній трудовій людині. Я вже не кажу про те, щоб ліки купити, за комуналку заплатити чи інші задовольнити потреби. І тому, коли нам весь час розказують, що ми маємо заради кредиту МВФ підняти ціну на газ, продати землю сільськогосподарську, підняти пенсійний вік, дати прослушку НАБУ, створити антикорупційний суд, і все це заради кредиту Міжнародного валютного фонду. У мене просте питання до влади, а коли заради українців будете щось робити? І тому, коли нам зовні нав'язують, що ми маємо взамін за кредити щось робити, те, що не відповідає національним інтересам України, у нас відповідь на це дуже проста. Ми вимагаємо від уряду відмовитися від співпраці із Міжнародним валютним фондом. Нам не потрібна співпраця ціною втрати майбутнього України. Нам не потрібна співпраця ціною продажу землі, підвищення цін на газ і зубожіння українців. Я і моя команда, ми пропонуємо інший план. Для того, щоб проводити політику, коли не буде потреби брати кредити Міжнародного валютного фонду. Нам розказують усі, ми не можемо прожити без кредитів. Як можна прожити без кредитів? Це так само, коли наркоман каже, що він без дози не може прожити. А алкаш не може без стакана вранці прожити. От на що прирікають українців. Ми пропонуємо злізти з оцієї дози наркоманської і з цього стакана. І почати нарешті заробляти самим. Де взяти кредити? Зміна грошово-кредитної політики Національного банку. Щоб наші національні виробники могли під 3-5% брати кредити, як це беруть наші закордонні конкуренти. Замість продажу землі ми вимагаємо, я вкотре звертаюся до голови парламенту, ми вимагаємо поставити на порядок денний зміни до Конституції України про те, щоб записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. У нас міжнародні фінансові глитаї сьогодні хочуть забрати землю. Хіба ви не розумієте, що боротьба на президентських виборах – це буде боротьба за майбутнє української землі? Хто буде господарем на цій землі? Український селянин чи глитаї транснаціональні корпорації? А селяни наші батраками будуть на тій землі. Тому, щоб не допустити розпродажу української землі, проти чого виступає більшість українських громадян, ми пропонуємо записати в Конституції підтримку фермерів і стратегічний напрям руху фермери. Ми пропонуємо прийняти закон 8326 про успадкування фермерами землі, щоб у людей не забирали землю і щоб вона назавжди їм належала. Ми вимагаємо прийняти в парламенті закон про заборону пальмової олії 3871, щоб народ травили не бодягою імпортною, а щоб українські люди, українські діти пили якісне українське молоко. Кілька днів тому я зустрічався на Чернігівщині, село Підлісне Козелецького району, із багатодітною сім'єю Наталі Шовкун. У неї 5 дітей. Чоловік минулого року помер. Одна корова. Я питаю, є хоч якась державна підтримка? Ні копійки. Ні пані Наталі Шовкун, ні мільйонам українських селян, які хочуть тримати своїх корів, але в них немає можливості це робити. І тому останню корову здають на те, щоб зарізати. Ледве зводять кінці з кінцями. Ми пропонуємо іншу політику. Дотації, відновлення державної підтримки, мінімум 5 тисяч гривень на корову, коли в селі тримають, щоб у кожному сільському дворі була корова. Щоб наші діти не дивились на ту корову, як на динозавра у музеї чи з картинки у підручнику природознавства. Тому радикальна зміна економічної політики. Збільшення зарплат, збільшення пенсій. Молодь виїжджає, тому що копійчані зарплати. Найбільша сьогодні проблема – відсутність кваліфікованих трудових кадрів. Як влада збирається вирішувати цю проблему? Коли...
30 секунд, будь ласка. Коли фактично наші висококваліфіковані кадри є донорами розвитку іноземних економік. А ми ходимо, як бомжі, побираємося по всьому світу. Тому припинення співпраці з Міжнародним валютним фондом, радикальна зміна економічної політики, зміна грошово-кредитної політики, радикальне підвищення доходів українців, зниження цін на ліки, доступ до медицини – от що треба українцям. От майбутнє країни, а не той порядок денний, який нам сьогодні нав'язують.